Через пандемію минулорічний чемпіонат України відмінили. Тож такі масові змагання відбулися вперше за 2 роки. Цим разом ми виїхали в кількості 70 чоловік, де завоювали 19 золотих, 14 срібних і 23 бронзові медалі. Епідеміологічна ситуація вплинула і на цьогорічні змагання та на виступи збірної Рівненської області. Трошки шкода, що не всі спортсмени з Рівненщини могли взяти участь в даному чемпіонаті, тому що змагання були перенесені по терміну. Ну, дехто через хворобу не прийняв участь, і відповідно зразу видно результат, тому що Рівненщина в віковій категорії серед юнаків і юніорів на протязі 3 останніх років посідала трійку призерів. Голова Рівненської міської федерації кікбоксингу ВАКО та тренер Роман Кроль каже, змагання дали багато матеріалу для покращення роботи і виправлення недопрацювань. Але більше його тішить, що задля розвитку свого спорту у Рівному спеціалісти об'єдналися в одну кікбоксерську родину. Могли краще, були різні фактори і в процесі підготовки навчально-тренувальних зборів були різні накладки, і в самих виступах є певні недопрацювання. Тобто нема межі досконалості, є над чим працювати, і ми працюємо далі. Приємно те, що ми об'єдналися. Ми сьогодні зібрали фактично всіх представників спортивних єдиноборств, які пропагують кікбоксинг ВАКО. З нами сьогодні представники державних органів місцевих самоврядування, які також сприяють тому, щоб цей вид діяльності розвивався. Тобто у нас доволі сильна команда. Усіх призерів та чемпіонів після приїзду зі змагань зібрали разом. В присутності батьків ще раз привітали та повторно вручили медалі. Провів я 2 поєдинки. В першому бою я виграв суперника за 15 секунд, а в другому я бився всі три раунди і виграв. Владислав Орел на чемпіонаті України лише підтвердив статус найсильнішого в державі. Член національної збірної команди активно готується до боїв на чемпіонаті та Кубку Європи. Я на хороших кондиціях зараз знаходжуся. Рахую, що це не мій пік, але рахую, що на дуже-дуже хороших кондиціях, на відсотків 80-85 я себе почуваю. В найближчих планах рівненських кікбоксерів – виступ на Кубку Європи у Сербії у середині травня, а в заключний весняний вікенд вони змагатимуться на аналогічних змаганнях у Хорватії. Юрій Савчин, Олександр Мрозович, Олег Степанюк, телеканал ITV.